патріотизм, націоналізм, це щось не знати, що щось страшне. І можливо, тому ми такі сильні, можливо, тому ми вижили. Куди подіть себе? Всі тяжко працювали, але вони скляні. Бачите ви чи ні? Як люди між собою. Це вже як я вийшла заміж. А в мене це зовсім з іншим асоціюється. Та ладно! Сьогодні ми завершили наш грантовий проєкт «Відкриваємо Бога разом». Грантовий проєкт, який започаткували ми разом з Українською всесвітньою платформою. Ми вийшли на цей конкурс з програмою «Відкривати Бога разом», суть якої полягала в тому, що ми хотіли через наших бабусів, дідусів, старше покоління стимулювати їх, передати дітям ті знання, те, що щоб не пішло з бабусями назавжди, а щоб це залишилось їхнім дітям і щоб це було джерелом сили цих дітей. І от сьогодні в нас відбулася виставка-презентація сімейних реліквій, так як було передбачено одним із міроприємств грантів. Наші 9 родин представили там свої реліквії сімейні, починаючи від того, як формується родинне дерево. В деяких родин є вже згадка про їхні родини в книгах, написана їхніми родичами. Принесений був навіть хліб. Хліб як сімейна реліквія, тому що для українців це святе. Були сльози, були переживання, душевне і духовне спілкування між старшими і молодшими. І я думаю, що через 20-30 років, коли ці діти подивляться записане сьогодні, вони просто зовсім по-іншому, іншими очима побачать, але вони побачать живими своїх рідних і з їхніх уст цих рідних почують ті довесцінні історії, які самі передадуть своїм дітям. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Щоб досягло оце покоління менше, маєте зараз ви дуже старанно робити добрі ті справи і стримувати їх саме перш як духовне життя, так і моральне життя. Бо потім приходять такі моменти, кажуть, що вже ради не можуть дати. Але раду можна зараз дати, поки знаєте, поки ще є ще можливість, а можливість є не бути лінивими і не бути байдужими. Мають пам'ятати свою історію, бо історію знаємо століттями. Що перекручували навіть по нашій ненці Україні? Дуже багато фактів перекручених історії, що до родин, що до реліквій, які є вивезені, які є вкрадені по сьогодення. Але щоб воно, держава, була цілісною, тому маємо зараз їм дати те вагоме і залишити, щоб вони знали і пам'ятали. Хай Господь дає вам мудрості, розуму, вас благословить тільки на все добре, щоб ви їх могли теж виростити, знаєте, іменно в тому доброму, патріотичному, національному дусі, тому українському, бо інколи вважають, що патріотизм, націоналізм, це щось не знати, що щось страшне, це не страшне. Того і ви бачите, що московити цього бояться, бо вони є рабами. А ми не є рабами, ми маємо бути вільними. На початку літа ми говорили з вами про те, що стартує ця програма. Яка її була основна задача? Зблизити між собою покоління. Показати нашим дітям те, що було перед ними. І щоб те, що було перед ними, дало їм певну силу. Прошу, розкрийте слайд. Сьогодні ми з вами, бачите, тут зібрали купу реліквій. І готуючись до сьогоднішньої зустрічі, ми працювали буквально з кожною родиною. І працюючи з цією родиною, зрозуміли одне єдине. Кожна родина зазнала якихось страшних подій в своїй історії. Це й голодомор, це й нещастя, це й війни, це й ніщо. Але ми настільки сильна нація, що ми через все це пройшли, і не тільки пройшли, сьогодні ми як ніколи віримо.
І сьогодні ми з вами маємо свою державу. Подивіться, будь ласка, на цю картину. Дітки, для того, щоб народитися вам, за 300 років перед вами мали народитися 4 тисячі людей. Уявіть цю цифру. Це порахували вже наші дослідники, вони показали, як це наша дитинка. Батьків у неї двоє. Бабусів і дідусів у неї вже четверо. Прадідусів і прабусів, бабусів, восьмеро. А далі пішли моїх других прабабусів, третіх, четвертих, п'ятих, і так за 3 роки добралися до 4096. Уявіть, всі ці люди жили. Всі вони народилися. Всіх їх повели до церкви похрестити. Всі ці люди жили, підростали, дітки. Їх вели так само до церкви. Для чого? Тому що церква за всі 300 років це було осередок освіти, культури. Тому що навіть на селі до священника приходили прочитати книжку, взяти пораду. І так український народ уже існував, що він завжди, завжди вірив у Бога. І в усі свої найважчі часи звертався саме до нього. І можливо тому ми такі сильні, і можливо тому ми вижили і живемо досі. Що саме із своєї сімейної історії кожен із нас хоче передати своїм дітям, щоб ці діти знали, ким були їхні батьки, дідусі, бабусі, і щоб саме в них вони черпали силу. Коли познайомившись із родиною Тарапат, Катерина Миколаївна у нас присутня, я дізналася, як вона збирає своє сімейне дерево. Я була вражена, тому що я сама збирала своє сімейне дерево, але я не дійшла і до 10-ї долі того, що вдалося їй. І зараз вона своєю сімейною реліквією, своїм сімейним деревом поділиться з нами. Де життя мости, без коріння саду не цвісти. Це слова відомої української пісні «Сік землі», яку мої мама, тітка, бабуся та дідусь співають сімейним ансамблем вже багато років. І можна сказати, що ця пісня вже є нашим символом та реліквією в нашій родині. Такі теми, як рід, предки, родове коріння є дуже важливі. Моя мама зараз дуже глибоко працює над родовим деревом та дізнається, досліджує та розповідає нам про те, що дізнається, та розповідає нам глибокі історії свого дитинства. Про наше генеалогічне родове дерево моя мама розповість краще за мене. Якщо чесно і відверто, я дуже рідко ділюся тим глибоким і сакральним, яке там є в мені. Але зараз нині такий час, що цим як на час, є таке слово на час, коли треба говорити, треба показувати, треба говорити те, що відкликається в тобі, для того, щоб, можливо, воно відкликнулося в комусь іншому. Цю тему можна так зануритися, що я тоді в дедлайн не вміщуся, тому я буду так коротенько. Треба дедлайн. Дуже, да, нас дуже багато, кожен хоче висловитися. Тому от я про те, що буду коротко. І говорю так, як є, щодо свого генеалогічного дерева. От я думаю, що генеалогічне родове дерево – це вже наскільки на слуху. І ми можемо його замовити на любих сайтах родових, які навіть онлайн вам можуть відкрити, показати. Тобто це така вже розповсюджена практика, і родологи, і багато хто цим займається, може це все зробити. Але коли ти доторкаєшся до цього сама, тут починається справжня магія. А я ловлю кожне слово і формую оцю особистість, оцю душу, да, до якої ми там торкаємося, чи до цієї, чи до цієї. А в принципі, два буквально слова скажу про саме генеалогічне дерево, чому воно зображене саме так. Да? Ось є я тут по центру. Я намагалася його спочатку зробити на ватмані, потім я зрозуміла, що ватман – це взагалі не варіант, бо я туди не можу помістити навіть десь щось. У цій глибині, яку ми розкриваємо, наша сила. Там кожен з них передав
по тих генах сюди, кожен свій талант, якусь рису, якийсь характер, ту ж саму, знову ж таки, біль, страхи, з яких, які можна. Якщо ми говоримо про дерево, то я з тобою. Оце моє коріння, про яке я розповідаю. А мої дітки – це оці листочки, квіточки. Будь ласка, пані Юлія, вам слово. І Соломієчка. Так, мені сьогодні допоможе моя донечка Соломія. Головне керівники, які збереглися в нашій сім'ї, це практично повністю відновлений автентичний весільний одяг моєї бабусі. Ось тут вона на фото з дідусем. Це весільне фото, початок 60-х років. Що найбільше тут вражає в цьому костюмі? По-перше, як ми бачимо, це сільська родина. Бабуся моя родом із села Кизлівки, Кизлівка Чернухинського району. Ми бачимо, що це дуже незаможна була сім'я. Бабуся була родом із Дніпрої, сім'ї сільської. Найцінніше, що для неї було, це, звісно, ось ці буси. Вони дійшли до нас. Правда, нам залишилося тільки всього їх 5 ниток, а на бабусі їх там дуже і дуже багато. І з цього одягу в нас залишилася керсетка. Її видно тут, ми по фотографії вже вичислили, що це дійсно вона. Нам залишилася ця унікальна крайка. Вона також тут у бабусі звисає на фотографії. Ось ця вишивана сорочка. Це, звісно, не та, ми по узору бачимо, не та сорочка, що була на бабусі на день весілля, але це також вишита прабабусею нашою, її мамою. Ще бабуся моя, перша її робота була, це вишивка. Вона також створила ось цю дитячу малесеньку сорочечку. Я знаю, що в Україні збережено дуже-дуже мало саме дитячого одягу. От в нас вона є. Нам завжди було цікаво, що ж це за буси. Ми туди тайком лазили, бабусі ні в ніякому разі не дозволяла її брати. Це було для неї дуже цінне. Вони скляні, вони з дуже-дуже тонкого скла. Тут навіть видно, що деякі орнаменти вже побилися і можна порізати скло. Таке тонесеньке, як на ялинкових іграшках. Я думаю, що можливо десь тут в наших краях ці буси і виготовлялися. Ось цю автентичну стару вишиванку я навіть взяла в неї і попросила показати вам. Я вважаю, що це кінець 19-го, початок 20-го століття. По рокам ми так вичислили, бо це село Євгнівка. І це вишиванка бабусі, тої бабусі. Ну, це вже пройшло років і багато. Подивіться, як цікаво зроблений рукав. Оранжевий колір. Я його ніколи не бачила на українських вишиванках, особливо в Полтавській області. Родина Світлани Олексіївни завжди була українською. І зараз вона про неї нам розкаже. Разом із Златочкою, своєю внучкою. Значить, ось на цій світлині, я не знаю, бачите ви чи ні, ця світлина чорно-біла. І вже із часу пожовтіла, і бачите, і папір тут пожовтів. Це мої другі батьки. Батько Олексій Денисович і мама Галина Степанівна. Так ось, хоч фотографія сама є така, але вони були наскільки світлі люди, наскільки вони були українські. Батько був учитель історії, мама була вчителька української мови, літератури. Коли їй запропонували ще в інституті, що перейдіть, Галина Степанівна, на факультет історії, він легше буде вам в школі викладати. Мама сказала дякую, але ні. Мама любила дуже свою вишиваночку. Це така зараз дуже дорога для нас із Латуси і для всієї нашої родини реліквія. Така безцінна реліквія. А де? Мій спадок. Дивіться, з Ігорем ми теж дуже випадково познайомилися. І теж це. От так виходить, що всі люди, які сьогодні прийшли на цю виставку, нас всіх познайомило це. Тому не даремо ці історії і давайте надамо слово цій родині. На фото моя бабуся, вона завжди виособлювала мені таку берегиню добра, справедливості в нашій родині. І ми проживали в родині там, де було три покоління. Тому я мала змогу спостерігати
як люди між собою спілкуються, взаємодіють, як доглядають. Молодше покоління доглядає старше покоління. Ну і їхня оця клопітка праця, яка, ну, вона перейшла, ну, для мене, наприклад, вона закарбувалася пам'яті на все життя. Бабуся хворіла, і вона просто взяла на себе всю сімейну роботу. Проживали на селі, господарство у нас було завжди дуже велике. І крім господарства ще ж були і прабабуся була жива, і дідусь, якому треба було допомагати, і ще одна прабабуся, яка жила поряд біля нас, на сусідній вулиці. Тому постійно треба було всім приділяти увагу. Бабусі мене виховали всі, фактично, але саме ця бабуся Галя, от я її пам'ятаю найбільше, найчастіше, тому що вона, ну, завжди була коло мене, і я біля неї на фото. І решта внуків були, звісно, присутні, але я, мабуть, була найстарша і пам'ятаю найкраще. Тому от реліквія, це саме, що після неї залишилася, оце рушники, ось на фото, вони тут біля мене є. Це ті, що вона вишивала сама у свій час, коли була молода, вільний від роботи час. Ну, для мене вони важливі. Я їх зараз просто бережу, вони навіть мають такий запах скрині, тому що вони зберігаються в скрині, а ці, особисто ці, я привезла до себе додому, і вони постійно біля мене. Родині Кривошеї. Чим для мене особлива ця родина? Коли ми ще починали ходити в храм, в Іванівський храм, ми побачили, що на кожній літургії, без будь-яких виключень, незважаючи на погодні умови і таке інше, бабуся приходила сама і приводила двох своїх маленьких внуків. Ці внуки, Кирило і Павло, де вони? Їх викликали? Сьогодні вже. Виходьте потихеньку, виходьте сюди. Виходьте, розумієте, виходьте. Кирило і Павло сьогодні вже допомагають служити нашому отцю в цьому храмі. До всі бабусі тих нічого не залишилося, бо я звідси, родом не звідси. У мене все залишилося там на батьківщині, де я то, я з Львівської області сама приїхала. Ну, поки ми жили там, у нас радянська влада, яка прийшла після війни в 46-му році, в 39-му нас присоєднили до України повністю, а в 40 після війни почалося розкуркулення, почалося це. В общем, нас забороняли всі вишивки. Нас не можна було ні входити, ні вишити рубашках, ні в це. Забороняли, ховали нас, де могли, тільки що батьки ховали. Дідуся по татовій лінії, він був у нас, ну як, одноосібник називали собі. Мав коні свої, мав це, забрали теж все. В общем, розкуркулили. Мати весь час, я ходила по наймах, поки прийшли це. Так що в мене моїх нічого не залишилося. Це вже як я вийшла заміж, я вже тоді стала вже трошки спокійніше нас там стало, і почали відроджуватися оті всі вишивки. Це вже, вважайте, я вишивала майже все сама. Оцей рушник, це, звісно, мені подарували мої двійки, як я йшла заміж сюди. Оце вже вишивала я сама, салфетки такі на це. Це подушечки, як діти родилися. Це коляску, я їм вишивала такі подушечки. Оце все було до кроваті, оці пташечки літали. Ну, це подушки, які вишивали. Я кажу, за все вишивалося вже моїми руками. Ну, тут на фотографіях, тут може і не видно. Тут мій дідусь, мій тато є. І батько, чоловікова сестра, там все. Оце все, що збереглося в нас на фотографіях, це все в мене, ну, тих збереглося, оце я дітям це показую, вони дивляться його. І, а так кажу, ну, нема нічого. Основне, оце зараз ікона, оце осталося на мене від моєї покійної секунди. Ну, їй, я так поняла, було передалося теж від її бабусі, і це вони дали їм, як виходили вони заміж. Воно в мене так на покуті стоїть, я його не знімала, так і бережу це. Теж оця вишивка, це її вишивка, рушник. Вона вишивала його, і дуже багато рушників, дуже багато всього теж осталося. Я його не викидаю, я його бережу, хай воно лежить. Бо це воно колись прийдеться, може вони і згадуватимуть його. Це може воно буде ще й лучше, а може хто знає, що воно буде ще. Чим вона унікальна? До храму вони ходять чотирма поколіннями. Сьогодні є бабуся наша? Є. Без хлібини. Якщо ми йдемо на якесь міроприємство, чи в гості, чи кудись, в моїй родині так завжди було. Ну, вам слово. Так, мені слово. Я так
хотілося почати такими. Сьогодні весь ранок у мене вислів такий давньогрецького філософа Сократа, що ми живемо не для того, щоб їсти, а ми їмо для того, щоб жити. То ця хвилина, це, ну, зараз це до здорового харчування відносять таку фразу, вислів цей, але в мене це зовсім з іншим асоціюється. Асоціюється саме з історією моєї прабабусі, яку вже розказувала мені моя бабуся. Це хліб. Це звичайний хліб, колгоспний, як раніше його називали. Тому що я пам'ятаю такий хліб, який завжди пекла бабуся. Я пам'ятаю цей хліб, коли моя прабабуся завжди носила його в такий шматочок у себе за пазуху. Тому що прабабуся моя народилася у 1919 році. Вона пережила голод. І коли я лишалася в неї на ніч ще маленькою, зараз я вже розумію, тоді мені було з цього просто смішно, коли прокидаєшся вночі, а в нас сидить така старенька, в неї запалена та лампа, вона топила в своєму будинку, і вона ходила постійно, підкидала дрова, а ти як маленький все чуєш. Прокидаєшся, а вона сидить їсти. І не розумієш, ну, їсти. Я пам'ятаю першу свою страву, яку я приготувала, це було те, що неможливо було їсти. Але вона її їла з таким задоволенням, і єдине, що я пам'ятаю, що не буває поганої їжі. Єдине, що вона завжди говорила, що хліб – це найбільший склад, який потрібно берегти. Ніколи не можна ним гратися, і потрібно завжди мати на ньому увагу. Так, це найсвятіше, що є в кожній, мабуть, родині. Зараз у нас є дуже великий вибір всього, що ми тільки хочемо. А раніше цього вибору не було. То оцей хліб для мене має дуже-дуже велику цінність. Тому що це лишилося від моєї прабабусі. Це написано реліквії родини Говорух. Але до родини Говорух, скажімо так, вони не мають відношення. Це реліквії покоління моєї бабусі, тієї гілки і великої історії. Тому що моєї прабабусі було шестеро дітей, з яких лишилася тільки моя бабуся. Їх лишилося то двоє живими, це був бабусі брат, але в віці 16 років він загинув. І моїй бабусі лишилася така чудова ікона, яка була подарована ще її прадідом, який служив при церкві. Потім вона дісталася її дідусеві, і потім вже її дідусь подарував це своїй дочці. Ця ікона знаходилася у будинку моєї прабабусі на Покуті, де заходиш, вона отак висіла. На ній був рушник, зараз тут нові рушники вишиті. То ця ікона несе дуже велику цінність саме для нашої родини. Вишиванки і спадок від Мраченків. Де наша Наталя Анатоліївна? Є. З цими людьми нас теж познайомила церква. Марічка прийшла в недільну школу. І так, як вона в ній займається, дай Боже кожному, тому що дитина завжди всім цікавиться, дитина багато чого знає. Коли ми в поїздки їздили з ними і в Решетилівку, і в Київ, то це дитя, я зараз думаю, ми всі зрозуміємо, а чого це дитя саме таке. У нас теж є фотографія моєї бабусі Ганни. Тут вона молодесенька, вона була в мене, ну як подруга, ми з нею в кругу разом, мама вічно зайнята. Ну, ми з бабусею двох. Тепер і ви подруги. Вона вишивала це. Це не її вишивка, це її від мамичі, навіть від бабусі. Мої бабусі дісталися ці. Одну я зносила, чесно скажу. Тоді не знала, яка її цінність. У ній хорошо було спати. Літом не жарко, зимою не холодно. І вона така дуже приємна. Були в нас і бусі, було все, ну, у мене батьки були в художній самодіяльності, і мама постійно в українському, і були корови і бусі, ну, їх просто українські. Завжди в нас була українська мова, завжди це, якось в
Все время мама любила співати, бабуся вишивала, вся родина в нас вишиває, і донька в мене вишиває, тільки я одна. Ото... Нічого, Марічка підхопить. Так, вона, так. Ну, нам ще так склалося в житті, що моя мама вийшла другий раз заміж, і ми переїхали жити в Скоробогатьки, і там у мене мій батько вже другий, він в художній самодіяльності, Козаченко Іван Іванович. Він робив сопілки, він організував цей, наше все, і в музеї були його роботи. І... Віці? Це... Що? Віці? Так, віці. І ми весь час в культурі, ми весь час в українській мові, ми весь час за цими всіми традиціями. Це, і з цим я познайомилася іменно в Скоробогатьках. Моя там бабуся Дуня. Постоянно приходили, саме перше моє різдво, оця Миланка, прийшли жінки. До вас через художню самодіяльність, а в ній були ті люди, які це пам'ятали і знали, правильно? Ну, ні, там ходили окремо, це не... А, тобто це навіть не самодіяльність, це вже люди самі по собі. Люди самі по собі прийшли на Миланки, вітають бабусю і доньку, і вони тоді, оказується, водили там перетітий пропись у цю Миланку, і вони його водили з собою. Це для мене, мені тоді було 12 років, я приїхала з Лопиці, де такого я не бачила, ці традиції збереглися, а потім нас із сестрою в культуру, що туди, понятно, бо батьки в культурі, і це, і, ну, я, правда, мало цього застала, бо я 3 роки з ними побула, потім пішла вчитися, а потім заміж, і так це. А брат мій, сестра, вони з ними довго були. Батько робив сопілки, він організував лучанські барви, оце ж це його дітище. То у вас взагалі непроста історія, ви про це не сказали нам, цікаво. І так ми от оцей весь час ми з ними, і так от ми в культурі, в українській мові, він же ж хор вів на заводі в українській церкві, він туди їздив, він в московську, він взагалі не цей, ну це було вже ж давно, його вже немає, і мама немає, а вони ще ж там. Ці сорочки сподобалися тобі там? Я й тобі просто люблю вишивати. Чому ти давали мою професію, щоб ви прийняли? Моя мама хотіла тобі поступити, але от бабуся трошечки позупинила, і вона туди... Ну так, мама. Ми возили туди це після 9 класу, і возили туди... В Решетилівку вона хотіла поступати, вишивати, тоді вона вже тоді хорошо вишивала. Тетяна Васильівна, коли ми забрали церкву, на пару зі мною проспівали цілу ніч псалтир. І тільки тим псалтирем, чесно, от я вам визнаю, як воно є, нам вдалося вигнати цю нечисту силу. Тому що ніхто не вірив, що воно так все станеться, як воно сталося. Але звідки бралася та сила, звідки брався той голос, і ми читали той псалтир так, от звідти, де зараз наша півча співає, що на наступний день, коли пішли перепочити, а нам телефонують, Михайло виїхав і всі вони вийшли, ну це було якесь диво, це псалтир. І тому Тетяна Васильівна була другою зі мною, які цим займалися. Чаклували. Підійдіть сюди, щоб вам не так в очі не світило. Речі моїх родичів, яких я навіть не знаю, але про це розкаже краще моя мама. Захарчик бистренько. Коли ми готувалися до сьогоднішньої події, мамою перебирали речі, які зберігаються, які від предків різних поколінь, різних родин. І чому я вибрала, ми вибрали саме ці? Їх багато, повірте. Дивіться, ось на цьому слайді. Це зображений підозорник вишит, він насправді великий, по мамині, це бабуся по мамині лінії, Марка Григорівна. Вони вихідці з робітничої сім'ї. Тому з її спадщини предметів одягу вишиванок було, практично не було. Були предмети побуту, скатертини, підозорники, постільна білизна, вишиті штори. Це робітнича сім'я, видно, в них так було заведено. І чому? І саме це підозорник цей, вона вишивала собі на весілля. Це частина її приданого. Він ось лежить, можна буде подивитися, крібина на ньому лежить. Ця бабу, про бабусю я не знала.
Але від мами точно знаю. Мамині батьки були вчителями. На той час хрестити дітей це було до того, що звільнення з роботи і вовчий квиток на все життя. У їхній сфері це однозначно. Бабуся похрестила мою маму, мою тітку і мого дядька. Троє дітей було в родині. Бабуся ходила до церкви, розповідала все, збекла пиріжки, пекла хліб і зберігала всю ту духовну спадщину і передавалась. То вона і мене саме ця ланка по цих родичах, по цій лінії, по цій гілці. Тому вибраний саме цей підозорник. Далі. Це ікона на старенькій дощечці. Вона історичної або якоїсь там цінності не несе, а для нашої родини вона дуже цінна. Це по лінії мого чоловіка, його бабуся, його мама і тато. От зверніть увагу, люди одного покоління, наскільки відрізняється один, зразу кидається в очі, так? Тут повністю все, і нам уже дуже повезло, у нас не було гаріше в'язаних носків, а такі добротні туфлі вже видно, хоча частин видно десь спромоглися зробити. Це Юлічка говорила, то я звернула це увагу, так би не звернула. Вишита сорочка, вона нічим таким не відрізняється. Вона звичайна, тонкий хрестик на простій тканині, шита з деяких шматків. Але отут вона розігнана далеко. Значить, не одне покоління із цієї родини вигодувалося з цієї сорочки. Чому так раніше робив? Оцим вона для нас цінна. А старенька ікона – це взагалі. Вона передається з покоління в покоління. Пережила два голодомори, пережила війну. Коли в хаті стояли, були німці, бабуся молилася перед цією іконою, коли фактично в дворі стояли німці, а в кінці городу в старенькій клуні переховувався солдат поранений. Оце все і далі молилися. І з багатодітної родини, де було п'ятеро дітей, померла одна дівчинка. Всі інші вижили, пережили голодомор і дякувати Богу. Тому це не просто реліквії сімейні, це саме духовна спадщина, розумієте? І через це ми її представили в вашій купасі. Особливої розповіді, яку нам представить зараз Михайло Федорович, ну і Назарчик він побуде. Тому що те, що зробив Михайло Федорович, воно однозначно дістанеться всьому роду в спадок. Ну, у мене реліквії не було ніякої, так як мої батьки мені нічого не оставили. От, тому що я був обділений увагою своїх бабусів, дідусів, бо їх в мене не було. Вони то були, як і всіх, але я їх не бачив. Мій рід ведеться із Росії, так сказати, от, із Курської області, тепер вона білгородська. От. А його бабуся, ну, моя дружина, також родом могла бути із Росії, от, бо вони із Новосибірська. Тому я б міг би сказати, ну, представити, як кажуть, епіграф до цієї розповіді. Слава Богу, що я не москалів. Мій батько, я вже розказував, сам родом із Великої Михайлівки, це зараз Білгородська область. От він там родився, відслужив в армії на Далекому Сході, потім воював. От так вийшло, що у 2011 році вони, як кажуть, помирають один рік. Якщо я залишу цей світ, то вже мої діти нічого і внуки не знають. Тому я вирішив зробити родову книгу. Колись я, так як в мене тут є епіграф, я думав, як там немає, а ось, щоб я ще скажу. Там є такі слова, померти і сліду не оставить. Це були слова Тараса Шевченка. От щось вони мені у голову залізли були. І я так вирішив, що я зроблю епіграф цих слів у своїй родовій книзі. Це альбом такий. Тут є спогади
От. Тут є дерево, яке я зробив. Я його так відтворив, це дерево. Ось воно теж у нас є на слайді. Ось. Да. Угу. Ось тут коріння. Я так написав, коріння виходять з глибини козацького роду. У мене був, виходить, що прадід Клим. Він служив в армії, і коли мій батько розказував про нього, то він служив, був козаком. Додому вернувся після служби на коні і з шаблею. Був вже ліді Захар Климович, але він помер в 32-му році. Я його також не знаю. От. А від мами у мене всі вони були із зірників родом. Пішли до закінчення нашої виставки презентації. Перед тим, як закінчити її, буде останній у нас слайд. Прошу вашої уваги. Я хочу всіх вас подякувати за те, що ви всі долучилися, за те, що ви ведете своїх дітей до нашої церкви. І саме цей проєктор з'явився теж завдяки вам, тому що якби не оця наша робота, ми б не виграли грант, а в нас немає таких грошей 20 тисяч, щоб купити такий проєктор. Нам за цей грант ми придбали цей проєкт. І намагатимемося в подальшому наших діток залучати не тільки до дерева життя, а так, як завжди церква була осередком культури, виховання, історії. Ми намагатимемося їм передавати те, що знаємо самі, і те, що вважаємо за таке, щоб знадобитися їм в житті. Тому, будь ласка, після цього нашої презентації виставки, якщо вам щось відгукнулося, розкажіть про це кому-небудь. Порадьте кому-небудь прийти до нашої недільної школи і порадьте взагалі звертатися частіше до своєї духовної історії власної, яка єдине, що ми з собою заберемо на той світ.